Опановувала Олена Федорівна, майстер лісу структурного підрозділу Григорівська дистанція захисних лісонасаджень. Українська залізниця. 23 червня. В стінах Довгинцівського виконкому нагородили 28 кращих представників молоді району. Серед них – вчителі, спортсмени, психологи та лікарі. 22-річна Олена також отримала свою грамоту. Дівчина вже тренує команду з гандболу в ДЮСШ номер 9. Та її підопічні не раз завойовували призові місця. Потрошки розвиваємо гандбол як вид спорту, тому що він зараз не такий популярний, як інші ігрові види спорту, як баскетбол, футбол або якісь єдиноборства. Тому я вважаю, що розвивати гандбол саме в будь-яких областях – це дуже важлива місія, можна так сказати, місія. А от пані Олена ще з раннього дитинства мріяла присвятити своє життя вчителюванню. Тож наразі працює педагогинею у початкових класах 94-ї школи. За плечима у жінки 7 років викладання. Говорить, на кожному уроці віддається наповну, тому що більш за все їй подобається бачити усміхнені обличчя малюків. За 7 років моєї такої плідної праці – це вперше мене нагороджують на рівні району. Це так стимулює до подальшої роботи, заохочує, щоб більше, краще, як то кажуть, як у спорті. В школі намагаюся приймати активну участь, там, допомагати, показувати це, наприклад, своїм дітям, що там не головне перемоги, головне участь, і завжди треба до чогось прагнути, чогось досягати в цьому житті. Обирали номінантів із найкращих працівників підприємств та закладів віком від 19 до 35 років. Усіх представників молодіжного руху нагородили грамотами за активну громадську діяльність, вагомий внесок у реалізацію державної молодіжної політики та з нагоди Дня молоді, а також вручили символічні презенти. У нас дуже активна молодь, хоча і район, я вважаю, більш такий спально-робочий, але вони активно приймають участь в житті нашого району, участвують у всіх молодіжних проєктах і не тільки, проєктах громадського бюджету, проєктах всевозможных, которые делают предприятия нашего города, и не только это, принимают участие в мероприятиях, поэтому активно живут нашим районом, нашим городом. Хотелось бы, чтобы и дальше это продолжалось, и приятно поздравлять сегодня тех людей, которые были в зале, потому что из них льется эмоции, льется желание продолжать делать что-то лучшее в нашем городе. Вместе с ними мы это и будем делать. Наразі місцеві чиновники разом із представниками молодіжного руху працюють над створенням двох проєктів. Їх планують реалізувати на території парку «Ювілейний». Ольга – аспірантка педагогічного університету. Наразі працює над дисертацією, яка присвячена темі формування STEM-компетентності учнів на уроках математики. Крім того, вона є переможницею в конкурсі молодих науковців вишу, які опублікували найбільшу кількість наукових робіт. Я сьогодні буду отримувати стипендію Володимира Бисова. Вона мене, так сказати, мотивувала ще більше працювати над наукою, ще більше плідно дізнаватися новинки різні, урізноманітнювати різні форми навчання, щоб нашу молодь, яку я буду навчати надалі, мотивувати на плідну працю, на якісь досягнення. Ковідний та особливо постковідний час продемонстрував, що зміни в образі повсякденного життя відбуваються дуже стрімко. І адаптація до них є запорукою успіху для сучасної молоді. В сучасних реаліях, тим паче, що постковідний у нас такий період, да, тобто наша молодь потребує спілкування. Ковід показав, що життя в онлайн – це дуже круто, але переходячи з року в рік, да, ми кажемо про те, що дуже важливо мати живе спілкування, яке дає змогу нам розвиватись. Можливостей набагато більше, да, з появою глобальних інтернет-мереж. Тим паче, що якщо ми з вами кажемо і про можливість отримати освіту, да, тобто 21 століття нам диктує нові умови, да, тобто hard skills, soft skills, які і формують сьогодні нашу таку компетентність. 24 червня привітати напередодні Дня молоді кращих представників молодіжного руху міста приїхав особисто мер Костянтин Павлов. Очільник міста наголосив на важливості вкладу студентів та робітничої молоді в розвиток Кривого Рогу. У нашому місті найгарніша молодь, сама найкраща, яка фонтанує ідеями, креативом, яка хоче розвиватися, хоче перспектив. Це дійсно так. І я сьогодні хочу побажати перш за все всім вам, всій нашій кривоїзькій молоді, щоб ви
реалізувалися в своєму житті. Хто в науці, хто в спорті, хто в виробництві, хто в творчості, в різних напрямках. Тому що дійсно це дуже важливо, коли людина в своєму житті ставить для себе цілі. Майже 50 кращим з кращих представників молоді Кривого Рогу вручили іменні стипендії, а також пам'ятні подарунки. Олександр Фефілатів, Владислава Рудіюк, Віталій Кваша, Андрій Яковлів. Підсумки тижня. Перший міський.